терористичного акту, давайте так, Російської Федерації, знаходилось саме в місті Херсоні. Це поліцейський, зведений загін Полтавського ГУНП. І тому з перших хвилин цієї трагедії наші там понад 100 чоловік хлопців у нас знаходяться, вони виконують обов'язки, надають гуманітарні місії по, ну, вже більш ніж 2 доби, допомагають колегам з Херсонської області щодо також рятувальних заходів і надання інших там, ну, будемо казати, функцій, до яких їх задіють. Згідно того плану, ну, керівництва ГУНП та військової адміністрації Херсонської області.